Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми будемо говорити про національно-патріотичне виховання. В нашій студії доброволець Олександр Писаревський. Вітаю вас. Доброго дня. Олександр Писаревський – доброволець, позивний «Сігурд». Освіта вища, Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, історик. Суддя та тренер з рукопашного бою з 91-го року, має 4 державні нагороди. Займається національно-патріотичним вихованням молоді на волонтерських засадах у КП «Патріот». Одружений, має 2 доньок. Улюблені страви – м'ясні. Хобі – історична реконструкція. Вітаю вас ще раз, Олександре. Тож сьогодні будемо говорити про таку комплексну систему національно-патріотичне виховання. І, до речі, рік тому, у травні 2019 року, набрав чинності указ президента України, в яким зазначається нова стратегія і концепція національно-патріотичного виховання. Я знаю, що ця нова стратегія, вона поширюється не лише на молодь і дітей. Ось це головна її зміна, я так розумію. А взагалі на всі вікові групи. Що ще змінилося з цією стратегією, з концепцією? Чесно кажучи, мені важко тут щось сказати, таке додати. Дійсно, ми розуміємо, що національно-патріотичне виховання не може зациклюватися лише на дітях, тому що це процес сталий, постійний, так би мовити, перманентний. Людина народилася в державі, тільки народилася, вона з першого дня свого життя вже повинна підпадати під цей, скажімо так, під дію національно-патріотичного виховання. Тому що це і державі, і громаді необхідно, і людині, як члену громади, це необхідно, оскільки вона повинна соціалізуватися у цій громаді, вона повинна знати, для чого вона існує в цій громаді, що чекати від громади, чого громада чекає від неї. І тому, скажімо, це необхідність. І цей процес продовжується все життя. Все життя і не повинен відокремлюватися лише школярі чи учні. Так, і це не може бути формально, це має бути природнім вищів. Процесом. І крім того, і навіть уже після смерті могила цієї людини, скажімо так, і та повинна служити меті національно-патріотичного виховання. Оскільки діти, які народилися, діти цієї людини вже повинні брати приклад з когось, зі своїх предків, щоб в майбутньому теж виховуватися справжніми патріотами і громадянами. Ну, або хто там із них виросте. Все ж залежить від виховання. Ми можемо виховати громадянина відданого державі, відданого суспільству, відданого ідеї, відданого людям. І можемо виховати манкурта, можемо виховати людину без пам'яті, без бажань, егоїста, егоцентриста, самозакоханого негідника чи ще когось. Все залежить від виховання. Я вважаю, що в принципі ця концепція національно-патріотичного виховання, вона повинна виховувати в першу чергу громадянина. І оскільки це державна концепція, то вона повинна послугувати інтересам держави. Просто у мене питання у тих, хто створював цю концепцію, вони самі то розуміють, для чого вони її створили і якою вони бачать Україну, державу Україна, хоча в найближчі там, 10, 15, 20 років. Я не бачу нічого такого, що про це б говорило. Всі от 30 років незалежності, на жаль, так і не випрацьована ця ідея. Ми не розуміємо, для чого потрібна держава Україна в світові. Я не кажу мені, наприклад. Я для себе мені все зрозуміло. Ви загалом, я так розумію, кажете про народ. А взагалом, наша держава так нічого і не може путнього і зрозумілого сказати людям. Ми йдемо в Європу. Для чого? Ми йдемо іще в НАТО. Для чого? Ми не йдемо в Європу і в НАТО. Чому? Потім Янукович кричить, що нам треба бігти в Росію. Навіщо? Ніщо це ніколи. Тобто у нас якісь залежницькі, упосліджені і, як би так сказати правильно, ми весь час під когось.
ми весь час цікавимося інтересами когось. Треба Європі, треба Росії, треба Америці. А що не треба нам? От нам, українцям. І от якщо в стратегію цієї самого національно-патріотичного викладення буде покладений український інтерес, тобто що треба державі Україна, чого вона прагне, чого вона домагається, якою вона себе бачить в світі серед оцих інших людей, точніше країн світу, ну, от тоді ми зрозуміємо, яка повинна бути стратегія. Поки що вона не може бути, як би так говорити, вміняємо, да, членороздільне, як так російською мовою сказати. Чому? Тому що саме бачення майбутнього України не зрозуміле поки що. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки доб'ємося цього. І у нас народ, ще раз таке от, трошки відійду, народ він якось сам інтуїтивно бачить, що треба Україні. Народ сам інтуїтивно якось щось робить. І ми бачимо це у тому, що постійне невдоволення, постійні революції у нас. Тобто народ щось прагне, він хоче. Наш уряд ніяк не може зрозуміти, чого він хоче. І весь час скидує з розрахунків оце прагнення народу до чогось. Не хоче розуміти. От у нас є своє бачення, ми вважаємо, що народу треба то, і то. Ви у народу спитайте. А потім уже думайте, що ми робити. Ми знов підійшли до тієї комунікації з влади, з народом. Да. І тому національно-патріотичне виховання, ви ж розумієте, ми можемо це бачити не тільки про тому, як викладається, наприклад, історія у нас в школі. Ну, ми ж бачимо, у нас виховують дітей. Не хочу ображати нікого, там учителі по-різному, так це би мовити, подвижники, виховують. Але ну це ну розумієте, вони продукт совкової епохи, постсовка. І тому вони виховують так дітей. І їм навіть і пред'явити нічого. Від них не вимагають, їм не вказують, як виховують дітей і що робити. А школа у нас це один із головних інструментів виховання громадянина зараз. Я б сказав, мало не найголовніший. От. Тому у нас якийсь стихійний патріотизм, а не вихований. А він повинен все-таки виховуватися, щоб це було для всіх, щоб всі люди були патріоти, а не якась окрема невеличка жменька, яка там щось мутить воду, щось прагне, щось добивається. Нещодавно у нас в ефірі був гість, який створював підручники історії, і я дуже йому вдячна, це Ігор Щупак, і він дійсно дуже добре, так би мовити, намагається заінтересувати молодь, дітей і викладати, саме доносити викладачам і дітям вірне ставлення, так би мовити, до історії. І ну, добре, що є такі люди. Да, Ігор Щупак – це один з таких найкращих, я б сказав, бо істориків, які, як на мене, я більш радикальний, скажімо, ніж він. Він більш викладає історію більш так толерантно, більш так зглажено, так би мовити. Ну, все одно, ну, молодець. Але я його давно знаю, він дуже добрий. Але ми з ним, до речі, теж спілкувалися щодо помилок, які відбуваються в вихованні дітей. І він теж наводив приклади, коли є помилки вчителів, коли вони, так би мовити, обмовляються. Це одне. Але є такі грубі помилки, які не потрібно, так би мовити, їх взагалі залишати і без дозволу. Тому що коли кажуть, що немає такої держави України і її ніколи не було, і ми зараз будемо вивчати її історію, то це взагалі це нонсенс, і такого не може бути в школі. Це не помилка вже, це вже певна ідеологічна позиція, з якою треба не просто працювати, її треба придушувати. І держава повинна в цьому плані діяти дуже рішуче і жорстко, як на мене, тому що тим більше шкільними вчителями. Тому що закладається головна позиція дитини як громадянина, закладається саме в школі, саме в ранньому віці. І тут, в самому ранньому віці, вона підпадає під оцю парадигму антиукраїнську, не якусь там,
а саме антиукраїнську парадигму. Бог з ним там совковістю, Бог з ним там, ну, коли людина каже, що да, якщо людина каже так, да, був Радянський Союз, ну, ніхто ж це не може заперечувати. Україна була в її складі, в складі Радянського Союзу, але потім вона вийшла, і тепер Україна незалежна держава. Я розумію, да, звісно. І далі можна вже там казати, за Радянського Союзу в Україні було так, а зараз так, та-та-та-та-та-та, можна навіть хвалити і казати, що було трошки краще, або гірше, або ще якось. Але казати, що України ніколи не існувало, існувати не може, такого вчителя треба гнати в три шия зі школи. Так, і це буде вірно. Це буде не просто вірно, це буде дуже. І добре, якщо цій дитині, коли, як їй розповіла та вчителька, такі брудні речі про нашу країну, їй розповідали батьки. І вона вже, ну так би мовити, може не повірити, а може ж повірити. Ну, і це взагалі все дуже… Все залежить від авторитету вчителя. Якщо авторитет вчителя вищий за авторитет батьків, то вона повірить вчителю. А таке буває. Взагалі, от ви зараз комунікуєте з молоддю. Як взагалі молодь сприймає заняття, які ви проводите? Ну, і в принципі, яким чином можна до молоді достукатися, до учнів, до молоді? Які зараз, так би мовити, є методи? І яким ви бачите взагалі це національно-патріотичне виховання, яким воно має бути? Розумієте, ми зіштовхнулися, от просто цей досвід національно-патріотичного виховання, що, ну, ми почнемо так. Від яйця, да? В 16-му році я повернувся з фронту, і ми задумалися, що ж робити, як, ну, куди себе далі притулити. Хотілося якоїсь там благородної справи шляхетної, хотілося виховувати дітей. І ми побачили ще одну таку біду, що молодь не дуже рветься в армію. В принципі, це, не знаю, погано чи добре, але якось нема войовничості, скажімо так, в дітях. Це непрестижно, да, мабуть, і непрестижно, і люди не хочуть. І ще одне, це нема належного, скажімо так, патріотичного ставлення, виховання. Ми взяли за цю справу. Давайте будемо популяризувати військово-патріотичний напрямок. Взялись. А ще ви пам'ятаєте, що десь в 16-му році, в зв'язку з тим, що почалося це, не хочу казати там знищення, але усунення добровольчого руху з фронту, багато добровольців повернулося до мирного життя і теж намагалися реалізувати себе отаким от чином, теж як в національно-патріотичному вихованні. Тому виникло багато гуртків національно-патріотичного виховання. Азов створив дуже хороший гурток, Айдар створив дуже хороший гурток національно-патріотичного виховання. Плюс козацькі деякі організації там намагалися допомогти в цьому питанні. Багато людей, скажімо так, національно-патріотичніше патріотично налаштованих, таких, як там от у нас є Олесь Борода, наприклад, там, ну, це подвижник, людина, він самостійно веде цілий табір, молодець, вишколи робить. От багато тоді з'явилося людей, правий сектор багато робив в цій справі. І от ця вся потуга вся пішла в пісок, скажімо так. Чому? Підтримка. Да, тому що підтримки держави не було. Вона була? Не було ніякої. Всі патріотичні, да, вони ще досі працюють, вони ще щось там намагаються робити. Вони там, ну це, ви розумієте, це одне справа, коли ти працюєш у атмосфері сприяння і допомоги, і інша справа, коли ти все долаєш, ти з усім воюєш. Тобі за все треба видирати кахтями і зубами з людей. В той час, як, наприклад, ну от візьмемо нашого ворога, противника, нашу Росію, ми бачимо, що там національно-патріотичне виховання поставлено, на жаль, набагато краще, ніж у нас. Ви можете, вже давно ця система працює там. Вони успадкували совкову радянську систему цього всього виховання, піонерію, і відродили її у вигляді цієї ж, як юнармії. Це потужня, дуже добре фінансована система виховання дітей і молоді. Причому, якщо ви почитаєте, там її, ми ж читали їх програми, теж ж вивчали, тому що ворога треба знати в лице, так би мовити. У них дуже багато є не тільки на військовий аспект, у них дуже великий тиск на аспект виховний як культурницький.
Тобто ви повинні бути науковцями. Якщо ти не можеш бути військовим, ти можеш бути артистом, ти можеш бути художником. У них багато творчих конкурсів, у них багато наукових конкурсів, у них є премії, є конкурси. Ці вони не просто так конкурси, змагання, а винагороджують. Тобто діти зацікавлені від самого дітей дитинства. Дітей стимулюють з цими нагородами, з цими конкурсами. Да. Не тільки значок тобі новий приліпили, не тільки там Путін потиснув ручку, а ще й чимось допомогли. І тому у них, скажімо, це на порядок вище, ніж у нас. На декілька порядків вище, ніж у нас. І потужніше, ніж у нас. Тому ми бачимо, що агресивні, злобні росіяни готові костьми ложитися за свою Росію, хоч яка б вона не була. А ми за свою співочу любиму, бажаємо Україну, все ніяк не можемо виховати дітей. Чому? Тому що не зацікавлена виходить у нас держава у вихованні громадян. На жаль. Хоча насправді національно-патріотичним вихованням повинна займатися саме держава. І саме вона повинна вносити свою лепту, так би мовити, і фінансувати всі ці проєкти і всі ці начинання. Крім того, от ви правильно сказали. Крім того, візьмемо ще одну річ. Це я. Що військово-патріотичне виховання, воно це одна тільки сторона, як виявилося. Ми та думали трошки інакше, через свою недосвідченість тодішню. Але як виявилося, пізніше ми побачили, що да, дітям цікаво там побігати з автоматом, дуже цікаво там постріляти з автомата, там іще щось. Тактика, але це до певної вікової категорії, до певного віку. Потім їм це стає настільки не цікаво, оскільки вони не хочуть пов'язувати з цим життя. Їм вже треба думати, вони дорослішують, їм вже треба пов'язувати своє життя, думати про те, як жити далі, куди йти вчитись, яка професія, чи взагалі збирається він залишатися в Україні. Можливо, він хоче чогось іншого, а ми йому сунемо автомат, навчись воювати. Ми йому там вчимо жгут перетягувати. Це дуже корисні практичні навички, вони дуже потрібні. Можна з допомогою військово-патріотичного виховання людині насаджувати, чи точніше виховувати з неї патріота, можна, але це не є основним методом. Основний метод – це культура. І основний метод – це наука, це виховання духовне. Треба працювати з душою, а не з тілом. Але це найважливіше найважче. Да, а це найважче і найважливіше. І ось тут у нас виникла ідея літературного конкурсу, який ми запровадили. Крім того, ми зв'язалися, правда, у нас воно не дуже вийшло, цей контакт, ми почали шукати доступу до створення кінофільмів. Художніх фільмів. Оскільки те, що ми переглянули, те, що у нас знімалося останні роки про війну, про нашу війну, м'яко кажучи, дуже сильно нас розстроїло. Хоча кінофільми – це гарний метод. Саме це головний метод. Один з головних. Як казав Владимир Ілліч Ленін, найважнішим іскусом для нас є кіно. Так і є. Оскільки кіно – це є одним із… Це найголовніше, як на мене, найголовніший засіб для впливу на людину, для формування її світогляду і навіть для інформування її. І от ми, зайнявшись цим справою, ми зв'язалися з американцями. Був один там приятель у мене по Фейсбуку, я його знайшов, хороший дядько. Він працював зі Спілбергом у створенні фільму «Міст шпигунів». І він підійшов до нього, він з України, він іммігрант, давно вже виїхав. І він вже вважає себе американцем. Він взявся за те, щоб нам допомогти. Нічого в нього не вийшло з цього питання, власне. І він сказав, в Америці в ті самі, Україна нікому не цікава. Чому? Тому що про нього нема кіна, про неї. Спілберг, ви ж знаєте, звідкіля Спілберг, взагалі-то родом. Він з Західної України родом, звідтіля його коріння. І він, каже, не зацікавився. І ось тут, каже, якщо ви хочете пробудити американців, зніміть хороше, якісне кіно. І бажано в Америці. Про Україну. І на це повинна працювати не ви, а повинна працювати держава.
вона повинна стимулювати через дипломатичні всякі різні канали, давити, зв'язуватися з діаспорою, виходить, того, що кажу, українська діаспора потужна, вона цілком може продавити цю тему, але цим ніхто не займається. Все. Ми засіли писати сценарій. Для фільму знайшли сюжет цікавий із нашого бойового там, діяльності бойової. Засіли, ну так і не дописали поки що ще це. І от цього виріс у нас літературний конкурс наш. Тобто треба працювати. Хто саме зараз пише сценарій? Розкажіть. Я пишу. Ігор Куліковський, це наш там знайомий, ну теж наш директор КП «Патріот». От ми вдвох якось щось намагаємося накарябать. Ну, поки що не дуже виходить. А ті фільми, що от ми подивились про війну зараз, от «Кіборги», на жаль. Про російсько-українську війну. Да, про російсько-українську цю останню війну нашу. Фільм «Кіборги» – хороший фільм, але він настільки слабий, ну чесно. Він, його так мало людей дивиться. У мене вийшла тут суперечка з людиною з однією, вона типу, от що ти про збори, ну, касові збори. Uh-huh. Каже, ти не розумієш, що касові збори – це відображення відвідуваності. Якщо фільм мало зібрав грошей, це значить, на нього прийшло мало людей. Це того, що люди не патріоти. Ні, то що фільм не цікавий. Ну, реально. Ну, які ми патріоти Америки? Ну, ми ж ходимо на американські фільми. Звісно, звісно. Ну, які ми патріоти Франції? Ну, ми ходимо на французькі фільми. Ну, про що мова? Так і тут. Ми такі патріотичні, і у нас, от, фільм український, треба йти на цей фільм, тому що ти патріот. Ну, це добре, я патріот, я сходю. А хто не дуже патріот, він не піде. Його а треба якби фільм був цікавий, то пішли б патріоти, і не патріоти, і можливо, не патріоти стали патріотами. Логічно. От. Ну, то есть, і тут ми от... Я не можу достукатися ні до кого, щоб це люди зрозуміли. Я подивився, наприклад, того ж Захара Беркута. Ну, чесно вам скажу, ну вбухати стільки грошей і виколупати з них в три рази менше, ніж вбухали, це, ну, це плюнуть собі в обличчя, чесно вам скажу. При тому, цей зняти фільм, який фінансує держава, тобто ми з вами профінансували, людина знімає фільм, а на нього ніхто не пішов. Тобто ми профінансували фільм, на який нам же і не хочеться йти. Так на що воно нонсенс, треба? Де якось логіка? Це нонсенс. І от, а у національно-патріотичному вихованні кіномистецтво грає одну з ключових ролей. Люди не люблять читати, люди не дуже то люблять, вірять інтернету і телебаченню. Людям не цікаво лекції. Люди хочуть видовищ, люди хочуть, щоб через видовища їм можна дуже добре і цікаво проводити якісь ідеологічні речі. А друйте, у нас стільки прикладів героїзму і стільки прикладів цікавих бойових в армії, ну, за ці 6 років, що я не знаю, скільки можна фільмів зняти. Десятки і десятки, а у нас всього 4? Ну це смішно, от реально. Я бажаю вам успіху. Нехай весь сценарій буде найкращий, щоб отримати для нього фінансування. Ні, в Америці він, на жаль, не пройде, тому що я так боюсь, навіть при всій підтримці, тому що там ми вже дізналися, наскільки це все складно. Ну, у вас є добра ідея, борітися, і я думаю, що да, треба так її реалізовувати. Тож, розкажіть, будь ласка, про проєкти, які реалізовуються у комунальному підприємстві, от саме яке займається КП «Патріот», яке займається саме патріотом. Ну, зараз я, скажімо так, я в «Патріоті» не працюю. У мене там вийшли певні тертя з керівництвом міської ради. І я вийшов. Пішов з підприємства. Ну, це було таке політичне рішення, і воно було принципове. Ну, але це не заважає мені допомагати підприємству на добровільних засадах, оскільки справу вони роблять правильну, хорошу, добру справу. І люди там патріотичні, люди там замотивовані і дуже замотивовані. Mm-hmm. Тому, ну, звісно, я допомагаю. Тим більше там, це ж бійці мого підрозділу колишні, от, яким я колись командував. От, велика, скажімо так, просто воно так склалося, що в основному у нас іде військово-прикладна тематика. Це військово-патріотичне виховання. Ми, там, наші інструктори, точніше інструктори комунального підприємства «Патріот», допомагають у проведенні там, зборів, таборів,
в організації змагань військово-патріотичних проводять курси чи вишколи медичні, ну, з тактичної медицини, оскільки, ну, тактична медицина, вже розумієте, що це таке. Це, скоріш за все, даже не стільки тактична, скільки парамедична парамедицина. Бо вона підходить же для всього. Людина може травмуватися не тільки ж на війні, і не стільки на війні. Вийдучи на вулицю, ми можемо потрапити і в аварію, чи ще щось. І тут дуже допомагають ці речі. Ну і військово-патріотична тематика – це вогнева підготовка, ну, вогнева підготовка як? Принесли автомат, показали дітям, як він розбирається, збирається, як з нього стріляти, як з нього цілитись. Це дітям дуже цікава тактика. Мене запросили в школу провести, правда, щось у мене не склалося, провести, у мене там з сімейними обставинами трохи не склалося, підготовку до сокіл джури нашій. Інструктори теж використовують, ну, теж беруть цьому участь, допомагають. Ну, ведеться робота. А взагалі, от ви згадали цю саме гру, все українська, дитячо-юнацька, військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Скажіть, взагалі, вона дієва? От, що роблять діти, якщо це все українська гра? І наскільки вона гарна, от саме як інструмент патріотичного виховання дітей? Ну, чесно кажучи, у мене з приводу цієї гри великий скепсис. Чому? Да. Саме поясніть. Ефективності її. Ну, ми не бачимо, скажімо так, при проведенні цієї гри, ми не розуміємо, яка її кінцевий результат в роботі з дітьми. Ми виховали врешті-решт патріота чи не виховали? Кого ми виховали? Що ж цього вийшло? От, діти походили, позмагалися, отримали якісь там грамоти. Це дуже добре, це мотивує, це хорошо. Крім того, ми там якусь певну провели роботу з ними, повчили їх, вони отримали якісь практичні навички. Це теж дуже добре. Та й взагалі, це поки що це єдина гра, яка взагалі у нас є національна. Ну, Всеукраїнська, патріотична, військово-патріотична гра. Там вона прив'язана до Казаччини, але оця прив'язка до Казаччини, вона з одного боку багато робить хорошого, але з іншого трошки гальмує. Чому? Тому що стереотипи трошки прив'язуються не ті, і хочеться осучаснити її. Потрібна гра якась більш сучасна. Можливо, можна було б «Сокіл Джуру» зробити якоюсь окремою грою, а поруч із нею зробити осучаснену версію цієї ж гри. Або розширити рамки «Сокіл Джури». Ну, тут треба ще працювати, треба ще думати, тому що… Але для того, щоб реалізувати новий проєкт, держава повинна все теж профінансувати можливість створення нової гри. Ну, так, згоден. Ні, ну тут я вам скажу так. З одного боку, звісно, ми повинні вимагати від держави багато чого. З іншого боку, як казав колись Кеннеді, да, час, зараз настав час питати не що тобі винна держава, а що ти винен державі. От. І ми повинні щось робити самі. Але знову ж таки, наші сили обмежені. Ми багато можемо зробити. Робите, як ви розповідали. Да, з 2014 року я зрозумів, багато, що ми можемо зробити практично все. За все, за що візьмешся, ти можеш зробити, якщо хочеш це робити. Але якби ще була підтримка, ми б зробили ще більше, набагато більше. Бо разом ми сила. Так, да, бо разом ми сила. А так виходить, що у нас держава пише якісь стратегії. А ми не розуміємо, про що воно, власне, розумієте? Держава пише якусь стратегію, а не розуміє, для чого вона це пише. Таке враження, що це, ну, воно написане для того, щоб аби було. От, ну, от, надо національна патріотична. А дуже хочеться, щоб... А хочеться, щоб воно ж було наповнене реальним змістом, щоб воно вже працювало. А так у нас от вона запрацювала, а ця стратегія повинна була працювати ще в 91-му році взагалі. А якщо вже її прийняли, вона раз чомусь тільки в 19-му році вона набула чинності. От рік пройшов. Ну, а де результати роботи? Скільки знято національно-патріотичних фільмів, вистав, скільки проведено конкурсів співочих, скільки концертів? Ну, що ми бачимо?
Що ми бачимо там в військово-патріотичному вихованні? Скільки клубів відкрито? Військово-патріотичних. Скільки клубів технічної творчості відкрито? Да. Ми бачимо, що воно все тільки закривається. Відкривається, нічого не відкривається. Може, у нас, ми бачимо, що у нас флота нема. Наш флот знищений практично. Де наші мореходні вчилища, наша морська школа, та, що була в школі міська, де вона? Заперли її в цей... в Палац піонерів, і там про неї забули, грубо кажучи. Тобто, ну... на жаль, так, але будемо сподіватися, що добрі зміни все ж таки настануть. Дякую вам. Будемо сподіватися і будемо над цим працювати. Дякую вам за вашу ініціативу, за вашу роботу. І будемо сподіватися, що держава таки побачить всіх цих багато песимізму у мене цей раз вийшло. Бажаю вам успіху і на все добре. Нагадаю, що в нашій студії був Олександр Писаревський, доброволець. На все добре.